Спортивні вихідні для справжніх чоловіків. Вчергове на базі Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова учасники антитерористичної операції грали в волейбол. Для миколаївських військовослужбовців вже стало доброю традицією щотижня проводити товариські матчі з волейболу. Організовує таке дозвілля громадська організація «Українська асоціація інвалідів АТО». Самі ж хлопці зазначають, що це не просто гра, а своєрідна реабілітація. Я б не сказав, що це спорт. Ми більше займаємося цим для того, щоб підтримувати своє здоров'я в тонусі. І час проводити приємно. Ну, як говориться, в здоровому тілі – здоровий дух. З нами в волейбол грають не тільки учасники АТО Дембіля, які вже минулися, а також хлопці з 79-ї бригади, які по цей час несуть службу в Збройних силах України. Тобто приходять з нами спілкування. Це саме на перше – це спілкування. Спілкування – це життя. В такій неформальній розкутій обстановці поруч із захисниками грають і жінки. Для них це також можливість поспілкуватись і підтримати таким чином бійців. Ну, цікаво, во-первых, це общення, то, що це заняття спортом. Ми проводимо час з сім'єю, приходимо з синишкою, з мужем. Ну і спілкуємося з нашими воїнами. Ребята, дуже цікаво, завжди є о чому поговорити. Вже незабаром військовослужбовці планують організувати волейбольну команду. У такому складі будуть представляти Збройні сили України на різноманітних змаганнях. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.